прямо по Лохвиці зроблено вже майже кілометр повністю дороги, за винятком дорожніх знаків і розмітки. І роботи там тривають по фрезеруванню дорожнього покриття і влаштуванню вирівнюючого шару. За нашу пам'ять по самій Лохвиці поточних ремонтів не виконувалося взагалі. Дорозі вже понад 70 років. На даний час ділянка протяжністю 5,2 км буде відремонтована за 32 мільйона гривень.